Всім привіт! Вітаю вас на каналі Донкі. І сьогодні ми з вами розглянемо ось такі смачнющі ф'ючі чіпси. Для тих, хто не знає, що таке ф'ючі чіпси, це інноваційні снеки, які, на відміну від більшості сучасних снеків, не тільки смачні та зручні у вживанні, а ще й корисні для здоров'я. Так як їх готують із природних рослинних компонентів, застосовуючи делікатне сушіння і зберігають корисні властивості насіння льону. В одній упаковці міститься 50 грам продукту, тому хочу вам кожні по черзі показати. І давайте з вами відкриємо упаковку, подивимося, як виглядають ці ф'ючі чіпси. Це в нас спайсі з цибулею. В складі містять 27% клітковини, 22% протеїну рослинного походження. Також цей пакетик містить щоденну норму омеги-3, не смажені, без глютену та додавання цукру. І ось так виглядають самі чіпси. Як ви можете побачити, тут дуже видно насіння льону. Ось такі вони хрумкі. Такі чіпси класно брати з собою на прогулянку, на роботу або в будь-яке місце, де ви зможете перекусити. І хочу вам показати, що в упаковці практично всі чіпси одного розміру, немає практично зломаних, всі великі. І давайте ще одні відкриємо. Це лагідні Baby Smart. І ці чіпси вже мають трошки світліший колір, також добре видно насіння льону. Також дістали з упаковки трошки чіпсів, щоб ви подивилися, що вони мають практично однаковий розмір, всі практично цілі. Також ще одні смачні, слабосольоні. І чіпси класно з собою брати після тренування, щоб перекусити, адже вони слабосолоні. І це саме те, що хочеться з'їсти після тренування. Ось ці з провансальськими травами ідеально підходять для перегляду фільмів. І такі чіпси 100% сподобаються і вам, і вашій другій половинці. Тому, якщо ти хочеш спробувати ці смачні і корисні чіпси, переходь на сайт і замовляй.